Микола Трегуб працює в Дніпровській політехніці. Він науковець і проректор. В нього в кабінеті, як і в багатьох, висить портрет Тараса Шевченка. Це його родич за лінією сестри Катерини. У мене портрет висить особистості, яка є неординарною і на яку є в чому рівнятись. Про свої родинні зв'язки з Кобзарем. Пан Микола знав з дитинства. Інформацію передавали з покоління до покоління. Спочатку Через те, що вчив дуже багато віршів з кобзаря. А далі вже пішло усвідомлення на рівні того, що от це є особа, яка десь генетично. Є в тобі, і це, це чудове усвідомлення. 200 років це на такий великий проміжок часу, за який не передається інформація. Тим паче, що це підраховували п'яте покоління. Якщо ми беремо Катерину, сина Катерини Філімона, і далі вже народжується у Філімона дочка. Одна із дочок є Катерина, це моя прабабуся Катерина Філімонівна. І далі у Катерини Філімонівни народжується одна з дочок. Це моя бабуся Ганна, моя мати Наталя, і я робота пана Миколи не пов'язана. <зв> за з творчістю, тож видатні родинні зв'язки не надто впливають на життя, але творчі здібності все ж передалися, хоч технічна складова їх час від часу витісняє. Зараз для мене не проблема щось також написати. Закінчував я також музичну школу. У мене дядько закінчував музичну школу. Тобто, вся родина гарно співала. Скоріше за все, так щось передається, але звичайно, це треба в собі розвивати. Біографію Тараса Шевченка писали, переписували, трактували, і перетрактовували чимало разів для когось він старомодний дідусь для когось, мало, не пролетарський митець. Хтось вважає його серйозним та нудним, а хтось рахує коханок Шевченка. Відверто я не знаю, як ставитися до якихось вигадок роздумів на цю тему. Можу сказати однозначно, що це постать неординарна. Що в добу коли. Не було можливості швидко розповсюджувати інформацію, йому це вдавалося. Неординарні здібності до правильного тлумачення і передавання інформації. Це я можу сказати однозначно. Впевнений в тому, що він знав набагато більше, аніж усі інші люди, і в тому його пророчість, Тарасу Шевченку належить світовий рекорд в усьому світі. Йому встановили понад 1100 пам'ятників на 207-му річницю з дня його народження. Новий пам'ятник відкрили у Флоренції. На запитання, чому пан Микола каже, Шевченко ніби шиває країну та об'єднує українців в усьому світі. Має бути якась ідея, яка ж має шити Україну. Так і хотілося б, щоб Шевченко був однією з тих ідей, однією з тих постатей. Яка б дозволила все ж таки зробити оту єдність українську і опрацювати не ворожнечу, не опрацювати можливості співпраці проти когось, а працювати за щось. Але все ж таки, як воно бути родичем видатного художника і поета? Пан Микола каже, в родині всі про це знають та сприймають нормально, а знайомі ж часто запитують так. У нього ж не було дітей. Я кажу, о, і це на уважність тест пройдено. Да, тому що дійсно за все, все гілка Катерини, і офіційно ми знаємо, що у нього дітей не було. 200 років тому було зовсім інше життя та реалії навколо, та все ж у Шевченка є чому повчитися, і сьогодні Самосвідомості. Тобто ми маємо у Шевченка чітку лінію в його одну із чітких ліній в його віршах і в його творах, в тому, що українці це не е, другосортна якась нація, це е, нація, яка має місце і яка має історію, яка має свої можливості. Двохсотлітній виток історії він повторюється. Да? Всі взаємодії з нашим східним сусідом, вони подібні, е, інші відтінки. Інші обставини, інші люди, але ситуації подібні. В цьому є пророчість, в цьому унікальність і впевнений в цьому євгеній. Тобто, Владислав Яценко, Олександр Височин, новини 9 каналу. Економніше.